Евакуація із зони бойових дій часто чи не єдиний дієвий спосіб врятувати своє життя. Наш воєнкор Руслан Сміщук у своїй рубриці «Маєш знати, як вижити» сьогодні розкаже, як найкраще організувати свій порятунок. Що треба робити і чого навпаки не варто за жодних обставин. Подивіться. Вітаю вас, мене звуть Руслан Сміщук і я воєнкор. Зараз значну частину часу я працюю у зоні бойових дій, зокрема в тих населених пунктах, що знаходяться на передовій. І в яких попри війну продовжують жити люди, із яких рятуються люди. Деяких я вивозив особисто. Тож сьогодні ми поговоримо про евакуацію, її організацію і правила виживання. Да, не переживайте, нас три мужика здорові. Ось так зараз виглядає евакуація людей з фронтових міст та сіл. І ось так виглядає життя у цих населених пунктах. Звісно, краще ситуацію не доводити до такого ступеня і поїхати завчасно, а не під ворожим вогнем на броньованому авто. Так, присаджуйтесь. Ні, торбочку. Присаджуйтесь. В своїх матеріалах я постійно кажу про те, що евакуація часто є єдиним ефективним варіантом врятувати себе, врятувати своє життя. Але на практиці кинути все і їхати у невідоме вкрай важко. Проте дуже часто альтернатива – це загибель. Тож я попросив людей, практиків, які на власному досвіді знають, що таке рятуватися від війни і рятувати від війни, дати декілька важливих порад. Так, і так евакуація пройшла сьогодні. Це Сергій Іванов. Він волонтер і займається евакуацією людей з зони бойових дій. Я попросив його дати кілька порад. Що не треба робити, так це панікувати. Обов'язково з холодною головою оцініть ситуацію. Поспілкуйтесь, можливо, з тими, хто біля вас є, можливо, військовими, або тими, хто для вас авторитети. Подумайте, куди ви можете доїхати. Знайдіть знайомих або друзів. Або домовтесь з рідними, розраховуйте на те, що це буде тимчасово, і ви обов'язково повернетесь. Це головне. Просто треба зачекати в більш безпечному місці. Як зрозуміти, що треба переїхати у більш безпечне місце? По-перше, місцеві адміністрації у разі загострення ситуації будуть самі про це вас просити. Інша ознака – ворожа артилерія. Саме артилерійські обстріли є найнебезпечнішими із всіх видів прильотів. Гарматні снаряди і мінометні міни, звісно, менш потужні, аніж крилаті ракети. Але прилітає їх набагато більше. Неважливо від того, чи це біля вас, чи це 100 метрів від вас, чи це 2 кілометри від вас. Але якщо ви помічаєте збільшення активності артилерійського вогню, це обов'язковий пункт до того, щоб задуматись про евакуацію. Евакуацією зараз займаються і місцеві адміністрації, і волонтери. В них є необхідна інформація, як покинути фронтову смугу. Є інформація і в інтернеті. В крайньому разі зверніться до військових. Навіть якщо нема до кого їхати, вас не кинуть на призволяще. Комфортно не буде, але своє життя ви врятуєте і на вулиці не залишитесь. Що з собою брати? Найперше, це документи, радить моя колега Катерина Єрська. Дівчина вижила в пеклі Маріуполя, буквально під кулями проривалася із заблокованого міста. В першу чергу, ви повинні взяти усі свої гроші та документи. Заздалегідь переконайтеся, що вони складені в одному і тому самому місці, і це місце відоме усім членам вашої родини. Особисто я зробила ще фотографії і відправила їх собі на імейл, щоб у будь-який момент я могла зайти туди і знайти все, що мені потрібно. А ще більш досвідчені люди роблять навіть нотаріально завірені копії і відправляють їх самим собі в інше місто. А от скільки речей з собою брати? Якомога менше. Обов'язково необхідні вам ліки. Якщо ви вибираєтесь із зони бойових дій раптової самотужки, краще обмежитися одним рюкзаком із документами, коштовними дрібними речами, їжею та мінімумом змінного одягу. Тобто лише те, що ви можете нести на собі і нести довго.
Тривожна валізка не повинна бути великою. Вона повинна бути зручною і такою, з якою ви можете пересуватися пішки довгий час. Тому я б радила взяти просто невеличкий рюкзак. Жодна річ у вашому домі не може бути ціннішою за ваше життя. І все, що вам потрібно на 2-3 дні, можна покласти у невеличкий рюкзак. Якщо евакуація більш спланована, речей може бути більше. Але правило таке ж, ви повинні в змозі нести всі ваші речі на собі. Це дорога і це пересадки. Тому дві сумки – це важливо для того, щоб ви могли їх самі перемістити. Звісно, вам будуть допомагати волонтери, ДСНСники для переміщення з транспорту на транспорт. Вам буде зручніше, повірте мені. Не брати, відповідно, посуд, речі важкі, скажімо так. І ви повинні бути готові при необхідності просто залишити ваші сумки, як це було навесні під час посадок на евакуаційні потяги, коли люди просто кидали валізи, сумки, візки і рятували себе. І ще одна порада від Катерини. У моїй тривожній валізці обов'язково є річ, яка мене буде радувати. Я не знаю, що це для вас. Для мене це книжка-читалка, і я взяла її з собою із Маріуполя, тому що вона невеличка, як маленький планшет, але вона приносить мені багато радості, тому що я люблю читати. Нехай для вас це буде іграшка або якась пам'ятна річ. Навіть якщо ви втратите все, вона буде нагадувати вам про приємні моменти вашого життя. Далі ще декілька порад, так би мовити, правил виживання у зоні бойових дій, чого краще не робити і чого не можна робити ні в якому разі, адже ціна помилки дуже велика. У жодному разі не беріть ніякі боєприпаси, набої, гранати та інші сюрпризи. Жодної зброї. Під час переміщення в зоні бойових дій не сперечайтеся з військовими чи силовиками. Не провокуйте конфліктних ситуацій. Пред'являйте документи і речі до перевірки. Намагайтеся не вдягати елементи військового одягу. Не возіть із собою алкоголь. А я ще раз підкреслюю, жодне ваше майно не варте вашого життя. Якщо ситуація загострюється, по вашому населеному пункту стріляє артилерія, ви замерзаєте, голодуєте, життя стає нестерпним, евакуюйтеся, будьте живими і у безпеці.